диспетчерами з України. Ось так виглядає пляж північної частини Калутари. На берег пляжу виходить кілька дорогих готелів. Примітний пляж піщаною косою, що вдається в океан, відокремленою від берега руковом річки Калуганга. У місці впадання купання не рекомендується. Пляж там не прибирається і до того ж там є сильні течії та варани. Для купання краще вирушити трохи на північ від лінії пляжу, до території навпроти таких готелів як Тангарієн і Роял Палмс. Сам пляж доволі чистий. Ширина піщаної смуги варіюється в залежності від пори року в діапазоні від 5 до 15 метрів. Дно піщане, але пляж розташований у відкритій бухті Індійського океану, де майже постійно великі хвилі. Купання можливе тільки в сезонний час, а це, на жаль, літо. У вартість нашого туру на Шрі-Ланку було включено проживання у готелі із сніданками. Тому на березі океану, недалеко від нашого готелю, ми знайшли сімейне кафе під назвою «Парадіс». І саме в ньому замовляли собі обід та вечерю упродовж всього нашого перебування на острові. Калутара – це локація проживання рибалок, і тому кожного ранку у нас була можливість спостерігати за їх працею. Ми бачили, як вони готують свої снасті та човни специфічної конструкції до виходу в океан та, власне, ловлі риби. Ми з цікавістю спостерігали, як вони вміло та віртуозно на своїх човнах, борючись із хвилями, відходили в океан та поверталися до берега. Бачили, як вони виносили зі своїх човнів різну морську здобич і як тут же на березі у них все розкупали місцеві жителі та кухарі готелів. Завдяки тому, що пляжна лінія району Калутари досить широка і тягнеться на багато кілометрів вздовж узбережжя Індійського океану, щоранку та ввечері ми залюбки гуляли по берегу та зовсім непомітно для нас самих відходили від готелю на відстань кілька кілометрів. Ми були у цих місцях наприкінці осені, початку зими. І чи то ще не настав сезон, чи можливо у Калутару невелика популярність серед туристів, не знаю. Однак, як би там не було, людей вздовж берега було зовсім мало, а подекуди взагалі пляж ставав безлюдний. І тишу розбавляв лише морський вітер, крики птахів, шум океану та шоркіт крабів, які метушилися у піску. Рибалки Калутари взагалі досить відкриті для туристів люди. Як тільки вони бачили, що на них націлений об'єктив фотокамери, вони не ховалися. Навпаки, з охотою позували перед камерою, махали радісно руками та красувались, як справжні кіногерої. Для них це було справжнім святом. Дехто з них навіть просив показати на фотокамері, які вони вийшли на знімку чи у відео. Дивлячись на себе в екран фотоапарата, вони радісно говорили про щось на своїй рідній мові та сміялись, доброзичливо кивали головою та жестами дякували за такий привілей. А отже, у них фотоапаратів немає, і це дійсно свято побачити себе на знімку. Одній з своїх ранкових прогулянок уздовж узбережжя Калутари я натрапив на дійсно видовищну пригоду. Я побачив, як рибалки тягнуть велетенські сіті з глибин Індійського океану. Діло в тім, що деякі рибалки об'єднуються тут у кооперативи, такі собі підприємства, на яких все роблять гуртом. Так, для того, щоб виловлювати рибу, вони ще затемно на своїх човнах затягують на декілька десятків кілометрів від берега велетенські сіті. На краях цієї сіті закріплено канати.
Вони роблять велетенське півколо, спочатку віддаляючись, а потім наближаючись до берега, таким чином доставляючи інший кінець цього канату до берега. Далі за працю беруться рибалки на березі. По кілька десятків їх з кожного боку починають помалу тягти сіті до берегу. В цей час в океані, на місці, так би мовити, епіцентру сітей, плаває вмілий плавець та жестами коригує працю рибалок на березі, вказуючи їм, як, з якого боку і з якою інтенсивністю потрібно тягти тенета, щоб риба не вибралась з них. Весь цей процес тривав більше години. Я з цікавістю спостерігав. Рибалки також не були проти того, щоб я знімав їх. Навпаки, навіть підказували, що і кого знімати у той чи інший момент, радісно спілкуючись між собою. Години терпіння важкої праці та чекання було винагороджено, і незабаром на берег із вод Індійського океану було витягнуто улов. Ще кілька разів у вечірню пору я став свідком того, як місцеві хлопці приборкують хвилі неспокійних вод Індійського океану. Це, звичайно ж, не було так видовищно, як показують у телепрограмах про катання серферів, скажімо, на Багамах. Однак теж цікаво, так як це дійство я бачу, так би мовити, вживу. А ще увечері на узбережжі Калутари можна спостерігати чарівний захід сонця. Головне, щоб погода цьому сприяла. Нам за 2 тижні нашого перебування на Шрі-Ланці вдалося спостерігати за цим чарівним дійством 3 рази. А зараз Світлана проведе вам рум-тур по номеру, у якому ми зупинились на 2 тижні. Ми в нашому номері. Заходимо сюди тихенько. Ось такий у нас номер. Телевізор, водичка, ліжко. Та квітами нам при кожній... Після кожного прибирання прикрашають кімнату квітами. Квітами з рушників тваринок роблять, ставлять. Телевізор. Це суасепт. Фрукт. Це я. Тут наш багаж, штори, там балкон. Ось такі. Ага. Вентилятор, кондиціонер, коридор. Дерева, корт, тенісний корт, коконат, баскетбольна площадка. Пляжний бар, там далі море видно, ванна, умивальник, наші речі, рушники, все як треба, душова кабінка. Це привітик ваш зі Шрі-Ланки. Готель має назву Hibiscus Beach Hotel на 3 острівні зірки. А тепер хочу вам розповісти про дуже класнюче місце, де можна гарно поплавати та чудово відпочити, якщо ви любитель пляжного відпочинку. Про це місце нам розповів наш місцевий гід по острову на ім'я Лашан. Жаль, що про нього ми дізналися лише за 2 дні до нашого відльоту з острова. Це місце знаходиться у південній частині Калутари. Їхати до нього... Недовго. Ми їхали на тук-туці близько півгодини, попутно роблячи короткі зупинки для фотосесій у місцях, які нам сподобались. Це місце для купання знаходиться в районі готелів Сіагей та Авані.
Діло в тім, що у цім місці узбережжя захищене косою, яка виходить у океан на кілька десятків метрів, виступаючи чудовим приборкувачем хвиль. Тому тут тихо та спокійно і можна гарно поплавати. Весь берег усланий коралами, захід у воду пологий, пісок крупний, проте приємний на дотик. По березі бігає багато раків-самітників, з якими можна побавитись. По дорозі назад Лашан завіз нас у місце, де води ріки Калуганна впадають до Індійського океану. Саме тут нам вперше випало щастя побачити кобру, проте недовго, вона поспіхом сховалась під рибацькими човнами. А ще тут ми вперше познайомились із варанами. Вони неспішно плили по воді, щоразу висуваючи свого здоровенного язика. Останній день нашого відпочинку. Ми прийшли в кафе обідати. Рома обідає. Де? Що? Зараз принесуть. Заказ чекаємо. Поки що познімаємо кафешку, де ми ходили. Ось така кафе. Столики, бесідочки. Ось там океан. Ось такі алої ростуть, як у нас. У нас в ринках, а тут в клумбі. Круто, це дуже класно. Дуже класно. А ось так пройшов наш заключний день перебування на острові Шрі-Ланка в районі Калутари. В цей день ми насолоджувались перебуванням на острові по максимумі і на територію готелю потрапили лише вночі, буквально за кілька годин до відльоту. У нас був безкоштовний трансфер до аеропорту Бандаранайки, що у Коломбо, а далі з допомогою лоукост-компанії Air Asia з пересадкою у аеропорту міста Шарджа ми потрапили до України. До речі, так виглядає район міста Шарджа з ілюмінатора літака.